Рак шийки матки – це новоутворення, на яке найчастіше хворіють жінки. Основний збудник раку – вірус папіломи людини. Та розвитку пухлин можна запобігти, якщо вчасно звернутися до лікарів і проходити обстеження у гінеколога хоча б раз на рік. В Україні січень – це місяць обізнаності про рак шийки матки. Лікарі наголошують, що єдиним методом профілактики є вакцинація від вірусу папіломи людини. Вакцинують дівчаток від 9 років та жінок до початку статевого життя. Щеплювати можна і хлопчиків. Детально про захворювання розповість Оксана Ластовецька, завідувачка Центру планування сім'ї лікарні імені Миколи Пирогова. Захворювання шийки матки – це серйозні захворювання, які заслуговують особливу увагу. І ту первинну профілактику, яка включає в себе огляд акушер-гінеколога, скринінг цитологічний, додаткові методи обстеження, потрібно, необхідно проходити раз в рік. Це в тих випадках, коли ми отримуємо негативні результати в плані онкологічних процесів шийки матки. Якщо є якісь проблеми, виникають в результаті, за результатом скринінгу, тоді, безумовно, в залежності від ситуації, необхідні обстеження в іншій регулярності, і це можливо раз в рік. А якщо є більш серйозні виявлена проблема, то, безумовно, це скерування до спеціалістів, до фахівців онкологічного напрямку, ну і, безумовно, лікування в спеціалізованих лікувальних закладах. На сьогоднішній час обов'язкове обстеження всіх жінок після 18 років. Ті жінки, які почали жити раніше статевим життям, спочатку статевим життям, потребують огляду акушер-гінеколога, відвідування лікаря-акушер-гінеколога раз в рік.